Божественна енергія так укріпляє чоловіка, що чоловік робить унікальні речі. В євангельському чтенні увидимо, як цінно і благо, щоб Господь коснувся душі чоловіка, і з чоловіком происходить по сьогосвітнім міркам невообразимоє. Прийшов Ісус в дом Петров, а його теща була в горячці, хвора, безпомочна, лежала. Прийшли гості, ніхто не подав гостям ніякої гостини. Приходить Ісус до хворої тещі Петрової, коснувся руки її і зцілив її. Лишила її горячка, і на чудо, що вона піднялася, лемся маленько закрутила, уже гостина, уже дом живий, уже дом благословенний. Ми часто видимо і нині дома, в котрих жінка ужасно нецерковна, і що в неї не ладиться, у неї і порядку не є, ні з дітьми, ні у самій хижі, у неї не є порядку в душі, у неї квіти не хотять цвісти, все тліє, все сохне. А є сім'ї, де в жінки все горить в руках. За що б не взялася – успіх. Взялася за то – успіх. Посадила квітку, забула й поляти, а квітка все одно розцвіла. Що дає нашим людям силу таку і способність бути успішними? Відповідь дає Євангеліє, благодать Божя, котра коснулася душі чоловіка. Божественна енергія так укріпляє чоловіка, що чоловік робить унікальні речі. Чому у храмі много жінок? Бо Господь коснувся серця їх, і вони прийшли слухати Слово Божє. Вони успівають і дома роботу зробити, і на роботу піти, і до церкви, і на кафест. Вони успівають і в кресний ход. Не церковні жони дома сидять, лежать або десь годинами просиджують у кафе. Толку ніякого. Но зато, які вони мудрі, високомерні. Ну і що? Ми не хуже, чим ті, що ходять до церкви. Ми ведь теж непогані. Но перед нами жони у горячці, безконтрольності, бездуховності і, як результат, ліності, непридатності до життя. Вечором привели до Ісуса хворих, біснуватих, і Господь словом ісціляв їх. От чому нам така задача і нині помнити, що коли учитель відповідав на питання ученика, ну ви чому, отче, читаєте кожен день Слово Божє? Та ви вже знаєте, ви вже сте 1000 разів ото перечитали. Він відповів, а ти знаєш, ти вчора їв? Їв. А нині будеш їсти? Буду. А зачем тобі? Ти ж вчора їв. Тобі не треба нині. Відповідь ученика, та я тоді умру, якщо не буду їсти. Та щоб си знав, каже духовник, і я, щоб не завмерти духовно, я кожен день читаю Слово Божє і підкріпляю душу і серце хлібом, духовним хлібом благословенним. Вспомнім, як Господь казав сатані, котрий сатана казав, перетвори в хліби каміння, та настане світло і майбутнє, повно хліба, і люди будуть славити Бога, будуть ходити до церкви, всі підуть у кресний ход. О, ні, сказав Ісус. Хліб простий, наситившись,
Но не маючи ісцілення душі і тіла, люди лиш подкріплять свої страсти і пороки, і об'ївшись, наївшись, ніхто з них до церкви не прийде, да ще й кресний ход будуть осуждати і ще й переслідувати. А наконець, об'ївшись хлібами, ще будуть гонити вірних дітей Божих. І так відповідає Ісус сатані: не одним хлібом жиє чоловік, но всяким словом, ісходящим із уст Божиїх. Вот колися ісповнило пророчество Ісаїї, котрий казав такі слова. Він, той будущий Месія, через віка дивився пророк уперед і написав такі слова. Він узяв на себе наші немощі і поніс беззаконня. І потім іще в апостола Петра читаємо: Він, Месія Христос, возніс наші гріхи на дерево креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди. Ранами Його ми ісцілилися, і нині Господь ісціляє людей єдним словом, Словом Божиїм, ті, котрі приходили к Ньому з вірою. І вдруг один книжник, тобто чоловік, маючий неку школу, по-нашому, може бути, закінчивши університет, сказав: Господи, я йду за Тобою, куди хочеш. Ісус йому сказав: куди ти за мною підеш? Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де й главу приклонити. У Євангелії не сказано, яка була реакція того книжника, але думаємо, що він коли вчув, що за Ісусом пішов, що він не получить машину, дом, квартиру, зарплату, легенько одійшов у сторону. Другий прийшов, каже: Господи, дозволь мені перед тим, як йти за Тобою, я хочу йти за Тобою, бо Ти кличеш нас, але перед тим, як йти за Тобою, я йду, дозволь мені похоронити отця моєго. Возможно, тут могла бути і думка, що доки живий мій отець, я буду коло нього, як умре отець мій, та вже піду за Тобою. І от Ісус відповідає, на перший погляд, такої незрозумілої. Каже Ісус: ти іди за мною зразу. А представ мертвим погребати своїх мертвеців. По общому толкуванню річ іде, що Господь має в виду, що коли люди хоронять мертвого, так їмся видить, що вони ще живі, а то мертві. Но якщо вони не мають віри в Бога, якщо вони не церковні, не знають сповіді причастя духовного возрождення і зцілення своєї природи, ці люди такі ж мертві, як і той, що лежить в гробі. І от мертві погребають своїх мертвеців. І нині ми видимо, скільки в цьому мірі бігають по вулиці мертвеці. Мертвеці духовні. І коли вони роблять якийсь похорон, то мертвеці погребають мертвого. Деколи буває, що мертвеці із злості до церкви йдуть бити християн. Це дуже показовий момент. Причому офіціально, здоймуть ще на кіно, покладуть в інтернет. Правда, деколи закривають лице, бо злочин дуже великий. І от знову картина. Мертвеці прийшли бити живих во Христі Ісусі християн. Деколи мертвеців зберуть нав'єдно, щоб проголосували, щоб бити живих в церкві, лишити їх храма. І деколи і мертвеці голосують. О чудо! Мертвеці ненавидять живих во Христі. І вони кажуть тим: виходіть вон із церкви, пойте до нас.
пуйте межи нас мертвих. Удивительна, красива картина, коли ми читаємо Воскресне Євангелія, і там ангели жонам, котрі прийшли на гроб, глядали Ісуса, сказали їм так: «Що ви глядаєте живого межи мертвима?» Христос воскрес із мертвих і всім віруючим в Нього подарував нове життя і нового порядка життя. Сам Він міг являтися у будь-якому місті і дверями затвореними войти в дом. Но іменно новими даними возобладали і ми, православні християни канонічної церкви, котрі й нині мають оті свойства, щоб осознавати, що мертвеці йдуть бити живих во Христі Ісусі. Причому мертвеці думають, що вони які прогресивні, такі современні. А до церкви хто ходить? Бабушки, дідушки, або якісь люди, котрі писати не знають, читати не знають. І в результаті їх там обманюють. А ті мертвеці і писати знають, і читати знають. Хоча, звісно, здаючи екзамени нині, маса людей елементарно не може здати екзамен по письму. Виявляється, особливо теж між дітьми, не всі діти здають удачно письмо. Значить, говорити про повну писемність і нині не можна. А ще врахувати, що люди не знають Слово Божє, многі люди не читали Євангеліє, не читали псалтир, то тим більше з повною мірою можна сказати, що ми й нині маємо поголовну неписьменність в духовному порядку. Коли Ісус зайшов у лодку, в човен, в корабель, за Ним послідували Його ученики. На цьому Євангеліє нині завершується такими словами. Но ми знаємо, що значить Ісус зайшов у лодку. Лодка – це образ церкви. І за Ним пішли ученики. А за учениками Його пішли і ми православні. Ми входимо на човен, в корабль церкви Христової. Ми вже на палубі. Кругом б'ють волни морські. А там мертвеці плавають у воді і кричать нам, уже будущим на палубі спасенним людям: «Пойте до нас у воду, туйся спасете». Мертвеці кличуть живих людей на палубі корабля скакати в воду так, як вони скочили у розкол, у секту і в различні конфесії, котрі відношення до церкви, до Христа не мають. Пам'ятаючи, що так поступаючи, ми тут діти Божі на корабльовій церкві Христової і в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.